Генеральне прибирання розпочалось у місті Івано-Франківську. Чистять дерева. Зрізати чи омолодити працівники зеленого господарства мають понад 200 зелених насаджень. Кошти на це виділили. Одночасно комунальники зрізають і тополі. Більшість з них досягли віку, коли дерева стають крихкими та аварійними. Кілька уже зрізали на вулиці Сахарова. Однак є місця, де це дерево створює пряму загрозу життю людей та самим будинкам. Що за дерево тополя та куди звертатися, аби зрізати аварійні, дізнавалися наші кореспонденти. Вісім працівників зеленого господарства та дві вишки. Ось це весь арсенал, який цієї весни працює над окультуренням дерев. Зараз нам дали на весняний період, маємо понад 100 дерев зрізати і більше 100 дерев маємо почистити. Фінансування проводиться, кошти є на це виділено. Дерева зрізають лише після звернень самих мешканців. На інспектування кожного зеленого насадження коштів не вистачає. Хоча, каже Роман Кукуруц, інколи досить глянути на саме дерево. Сухі гілки та дупла вже говорять про те, що його потрібно зрізати. Найбільша проблема нині – це тополі. Вік більшості перетворив їх у аварійні. Отут падали на дорогу, на середину дороги машину продавило, пеньок лише не лишився. Таке саме було, як це. Тому ще ззаду таке саме стоїть. І як ви тепер працівникам кажете заходити? Ну так, кажу, подивився вверх і забігай. Швидко. Тополів у Івано-Франківську достатньо, каже перший заступник начальника обласної екологічної служби. Їх висаджували ще у 60-х роках. Генсек Микита Хрущов вважав, що це дерево дасть матеріал для лісопереробних підприємств. Однак воно згодилося лише у східних областях для затримання вітру. На Західній Україні і, зокрема, в містах створило проблему. Адже після 40 років дерево стає зрілим і починає гнити зсередини. Воно крихке дерево і під час вітрів може нанести шкоду, навіть падаючи на машини, падаючи на будинки. В свій час, будучи на Уралі, будучи в Татарії, неодноразово від лікарів, яких медиків, навіть військових, говорилось про те, що коли цвіте тополя, коли пух тополі нанесе, це алергічно. Алергія викликає алергію, часто викликає захворення легень. Дві зрілі тополі нещодавно зрізали на вулиці Сахарова. Люди лише подякували. Нічого страшного, я думаю, що треба садити нові дерева. І щоб це була така зелена зона для людей, які проживають тут, і буде добре. Однак є місця, де тополі виросли вище будинків. Вони вже давно віджили свій вік, кажуть в зеленому господарстві. Однак через нерозуміння окремих мешканців люди і далі наражають себе на небезпеку. У 2005 році мешканці будинку Чорновола 24 звернулися до житлово-комунального господарства з проханням зрізати три аварійні тополі. Мовляв, вони загрожують не тільки життю людей, а й цілісності прилеглих будинків. Житлово-комунальне господарство виділило 30-метрову вишку, дали спецбригаду. Люди приїхали, навіть приступили до роботи. Однак один із мешканців будинку Гординського 15 перешкодив їх виконанню. Відтак бригада поїхала. Тополі залишилися. Аби позбутися шкідливої рослини, варто лише написати заяву до комунального департаменту. Екологи ж радять на місці тополь саджати характерні для Прикарпаття породи дерев.